кожного ранку на тренування, а ще по обіді та ввечері. Саме у такому активному ритмі живе Олександр, який просто не уявляє своє життя без роликів. За останні 2 роки активних тренувань Олександр досяг неабияких висот. І хоча доки чоловікові не вдалося стати профі, як він говорить, жага до покращення своїх спортивних навичок не вщухає, а росте щодня. Ну, роликами, ну, года 2,5 занимаюсь. Ну, в основном это не основное мое хобби. Ну, так, чисто так, разминочная часть. В основном я занимаюсь дзюдо. Я действующий спортсмен, да. И, ну, своего рода дополняю. Сначала на роликах, это разминка, а после уже идет основная тренировка. Часа полтора где-то идет тренировка. Ну, если есть желание, конечно, не знаю, мне нравятся ролики, я хочу достичь того уровня, который ребята, вот, скажем, профики, и кататься, как они. У чому користь роликів, запитаєте ви? У тому, що людина витрачає максимум енергії на це захоплююче заняття. Ролики зміцнюють м'язи ніг і сідниць. Катання на роликах навіть здатне підвищити імунітет, підняти настрій і додати відчуття впевненості. Години тренувань для Олександра не проходять безслідно. Кожен рух, кожна вправа відточені. Вони плавні та чіткі, а ще можна засвоїти безліч різних варіантів. Аби вдосконалювати свою майстерність, чоловік бере приватні уроки у професіоналів, які здатні вказати на помилки та допомогти у підготовці до нового конкурсу. Мої заняття це відбувається з інтернету, з Ютуба. Ну, я їжджу в Краматорськ і беру там частні уроки у Олександра, інструктора. Які ошибки? Ну, в основному сам займаюся, як чоловік, маючи вже досвід в спорті, так поставив себе тренувальну. Ну, не знаю, судити вам, виходить чи ні. Основно всі тренування йдуть на вулиці. Літо – це клас, а от зимою тренуюсь вдома. У мене тренер, він взагалі підказав ідею на USB, 2 USB, і йде тренування в нього, в квартирі. Ну, я немножко в площаді більше дозволяю собі. Олександр говорить, є велика кількість дітей та дорослих, які б бажали навчитися цьому непростому виду спорту. І він готовий стати для цих людей тренером. Але, на жаль, немає приміщення, де можливо було б здійснювати тренування. Приходив в міський спорткомітет, пропонував організувати клуб. И, соответственно, вести, давать уроки по роликам. Ну, пока отказ. Ролики – це воістину поєднання приємного з корисним. Зміцнюючи здоров'я, ви отримаєте колосальне задоволення, масу позитивних емоцій, лавину азарту і веселощів. Це прекрасний спосіб додати своєму тілу тонус. Окрім прямого навантаження на ноги, ви отримаєте зарядку для серцевого м'яза, зміцните судини та суглоби. Катання на роликах неможливо із зігнутою спиною, а значить, ви придбаєте королівську поставу і допоможете своєму хребту. Отож, всі на ролики!